Вітаю вас, мої хороші! Ми на каналі Гарного настрою, Сімноцвята. І з вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні ми вітання надсилаємо для найкращого у світі татуся Романа Іванцьо. Найголовніші побажання, Романе, хоче висловити вам ваша дорога донечка. Няньку, каже вона, з днем народження тебе, і знай, що ти в мене найкращий, найсильніший і найдобріший. Ти для мене великий приклад у житті, я просто пишаюся тобою. Сьогодні у тебе день народження, тож я щиро тебе вітаю святом, нехай усьому тобі в житті щастить. Хай яскраве сонечко успіху допомагає тобі на твоєму життєвому шляху. Будь завжди здоровим, не знай ані горя, ані печалей. Щоб твоя дорога життя була довгою і обов'язково щасливою, а удача супроводжувала тебе на кожному кроці. Будь веселим, таким, як ти є, ніколи не сумуй і не засмучуйся. Нехай Господь завжди оберігає тебе. До донищених слів приєднується, звичайно, ваша кохана дружина Надія, яка бажає вам тільки всього доброго і найсвітлішого. Життя без бід і негараздів, у здоров'ї і достатку. Ваші дорогі серцю жінки дарують вам пісенний дарунок до вашого свята. У твої обійми завжди я лечу, я так довіряю твоєму плечу. Сьогодні хочу, тату, лиш для тебе я найніжніші в світі підібрати слова. Ти даруєш радість кожен день і час, і життєві бурі не розлучать нас. Не боюсь в житті нічого, як зі мною ти будеш у житті і зі мною поруч. Рідні діти, ви мої, які ж солодкі.